Перемога з присмаком поразки. Черкаські мавпи вибувають із боротьби за Кубок України. В Одесі підопічні Максима Міхальсона відіграли другий чвертьфінальний матч проти Біпи. Мавпи буквально вирвали перемогу на останніх хвилинах. Однак для подальшої боротьби за Кубок цього виявилося замало. Одесити з перших секунд доводять свою перевагу. Підопічні Олега Юшкіна роблять ривок у 7 очок і домінують протягом стартової чверті 26-13. Начали неплохо. Можна занести в наш актив, наверное, тільки минут 13-14 цієї гри. Ці програли вторую, третю, четверту, четверть. Тобто результат, да, є. Звісно, приємно, що є результат, хоч і при не зовсім якісній грі. У другій чверті черкасці влучають свої китки і змінюють тактику захисту. Та цього замало, аби скоротити відставання. На велику перерву команди йдуть за 7-очкової переваги Біпи. Очень тяжело комментировать такие игры, потому что на кону стояло как бы очень многое. Проход финал четырех. Видимо, Біпа сегодня где-то была сильнее. У заключному періоді мавпи приголомшують Біпу низкою вдалих комбінацій, вириваються вперед на 6 очок. Удалось переломить ход игры, даже выйти вперед, как бы и это то вертаем тоже, они вели 8 очков. Ну, то есть мы не сломались, мы показали, что мы являемся командой. На тлі значної кількості промахів від черкасців одеситам таки вдається відігратися. Як результат – овертайм. Дуже здорово провели, особливо вторую половину, догнали, вийшли вперед, і от вже в основне время вот там нужно було закінчувати гру, тому що мали плюс 8, но где-то кров вскипела, я не знаю, у некоторых игроков, которые полезли забивать еще больше мячей. У додатковий час гравці Біпи повертають перевагу в сумі 2 матчів. Попри перемогу мавп 78-79, кубкову боротьбу все ж виграють одесити. Ірина Малюкова, Вікторія Хамаза, Віка Спорт.